Сьома ранку на годинниках. Час поговорити про перші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі напередодні загинув один український військовий. За добу там зафіксували 5 ворожих обстрілів. Російські окупанти атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької та снайперської зброї. Під вогнем опинилися українські позиції неподалік Талаківки, Водяного та Новогригорівки. У Мінську домовилися про припинення вогню в станиці Луганській з 10 червня. Про це повідомив Леонід Кучма, який знову представляє Україну на переговорах. Він також запропонував зняти економічну блокаду з ОРДЛО. Говорили на засіданні про долю українських військовополонених, зокрема незаконно ув'язнених у Росії моряків. Але жодних рішень з цього питання не було. Сьогодні мають оголосити вироки 5 обвинуваченим у замаху на громадську активістку Катерину Гандзюк. Як повідомляли раніше, підозрюваний в організації нападу Сергій Торбін на замовлення осіб, імена яких не називали, схилив інших 4 обвинувачених до участі в замаху. Усі 5 визнали свою провину і погодилися на угоду зі слідством. Прокурори проситимуть для Торбіна до 6,5 років ув'язнення. Для інших – від 3 до 6. Нагадаю, напад на херсонську активістку Катерину Гандзюк стався торік у липні. Жінку облили кислотою. За кілька місяців після численних операцій вона померла. На Рівненщині селяни повстали проти місцевого аграрія. Люди обурені, що компанія, яка взяла в них землі в оренду, тепер труїть їх, адже після оприскування посівів хворіють і дорослі, і діти. Хто може зарадити, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Надія Бартош із села Пухова розповідає, усі 3 її дітей майже одночасно почали кашляти. Діти хворіють, кашель почався. Зараз мої діти знаходяться на амбулаторному дому лікуванні. Люди переконані, все це через оприскування полів, яке проводить місцева агрофірма. Лише за травень до місцевої лікарні звернулося 40 дітей і стільки ж дорослих. Це симптоми, які підходять під різні захворювання, і під алергічні захворювання, і під вірусного збудника, а також можуть бути викликані дією хімічних речовин. Щоб це підтвердити, ми повинні зробити лабораторні аналізи, але, на жаль, у нас в лікарні такі аналізи не проводяться. У сусідньому селі Волошки техніку, яка приїхала кропити поля, люди просто заблокували. Звідси до хат менше, ніж 20 метрів. Люди скаржаться, про оприскування їх ніхто не попередив. Ось автомобіль. Поїхала. Ось машина, повна бочка. Сказали, що в бочці нічого немає. З неї витікає просто яд. На місце викликали поліцію. Надійшло 2 повідомлення від жителів села Волошки Рівненського району. За цими обома фактами триває досудове розслідування за частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України, тобто забруднення або псування земель. Втім, у поліції кажуть, довести провину агропідприємства складно. І з цим погоджуються в Держпродспоживслужбі. Між обробленим полем і межою житлової забудови повинна бути санітарна зона. Тобто, якщо в нас є наземний спосіб обробітку, штанговий, то санітарна захисна зона повинна бути до межі житлової забудови 300 метрів. В агрофірмі, яка орендує паї в селах Рівненського району, підтвердили. Напередодні поблизу Волошок поля таки обробляли, але, запевняють, розприскували гербіциди, сертифіковані в Україні. Зараз ведеться внутрішня перевірка компанії з приводу наявності фактів порушення. Що, як було, чи було в той час дотримано температурні режими, але може і працювати і в денну пору за умови показників температури, вітер. В агропідприємстві пообіцяли селянам заплатити за шкоду у разі, якщо їхню провину доведуть. Тим часом у селах поблизу Рівного люди налаштовані рішуче. Техніку з хімікатами, кажуть, і надалі з паїв виганяють. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Вже за 2 тижні столичні інспектори з паркування почнуть штрафувати порушників. Максимальне покарання за неправильно припарковане авто – 510 гривень або евакуація. У пілотному режимі служба працює вже місяць і щодня фіксує сотні порушень. Як це відбувається, бачила Магда Кривов'яз. Інспекція з паркування, доброго дня. Ви стали ближче 10 метрів від пішохідного переходу. Я знаю, що я порушую. Фіксую порушення. Чи ви їдете? Ні, я поїду. Паркування на пішохідному переході на смузі для громадського транспорту під знаком «Парковка та стоянка заборонена». У центрі Києва правила паркування порушують чинно на кожному кроці.
Тут смуга для руху громадського транспорту, ось знак 5.11, заборонене паркування, штраф 510 гривень. Або і також важлива евакуація автомобілів. Всі продовжують паркуватися. Від 9 ранку інспектори з паркування патрулюють столичні вулиці. Їхнє завдання – виявляти порушників. А основна причина в центрі – це заторів, це неправильно припарковані автомобілі, з якими ми зараз будемо якось розбиратись. Якщо водій присутній, зараз ми розмовляємо з водіями і проводимо роз'яснювальну роботу. Якщо ж водія немає, інспектор виписує попередження та фіксує порушення на камеру. Водії здебільшого розуміють свою провину і відразу ж їдуть, але не всі. 10 років все було добре, правда? 10 років я паркувався, 10 років з поліцією у мене завжди були нормальні відносини. 10 років вони утверджували, що це законно. Появились ви, тепер це незаконно. Від переходу пішохідного 10 метрів ми повинні залишати. Що від в'їзду? По-перше, людина не хоче витрачати кошти на парковку. Це раз фактор. Другий фактор – це ми не хочемо довго не хочемо ходити. Ми залишили машину прямо біля магазину або біля кафе. Тобто ми не будемо ходити. Наразі в столиці лише 10 таких інспекторів, проте набір триває. Кожен з них за день виявляє близько сотні порушників. Поки що працюють у пілотному режимі та обмежуються попередженнями. Однак за 2 тижні вже почнуть штрафувати. 2 питання, які залишилось вирішити, це сертифіковані захищені прилади, а також єдиний державний реєстр адміністративних правопорушень в сфері безпеки дорожнього руху, які ми чекаємо від МВС. Що саме за прилади мають бути? Це планшет, який буде фіксувати порушника. Він має бути захищений. Захищений в плані захищення інформації. Тож зовсім скоро, припаркувавшись не за правилами, водії мають бути готові сплатити понад 500 гривень штрафу. У службі також попереджають, автівки будуть евакуйовувати, якщо ті заважатимуть руху. Магда Кривяз, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. У Швейцарії обірвалася канатна дорога. Загинув робітник, ще 6 травмовані. Вони саме проводили техобслуговування підйомника, коли тріснув кабель. Нещастя сталося поблизу відомого гірськолижнього курорту Енгельберг. Туристів цієї миті поряд не було. Щороку механічні підйомники на довколишніх горах перевозять близько 1,5 мільйона відпочивальників. Іноземцям, які втручались у вибори в США, відмовлятимуть в американській візі. Відповідний законопроект підтримав Сенат. У документі вказано, що обмеження стосуються осіб, які втручались у виборчий процес, фінансували кампанії чи діяли за вказівкою закордонного уряду. А підозрюваних у такій діяльності депортуватимуть зі Сполучених Штатів. Приводом для таких санкцій став скандал довкола втручання Росії в американські президентські перегони 2016 року. У Вашингтоні після реставрації відкривається зала скам'янілостей музею природничої історії. Її зібрання містить найбільшу в світі колекцію решток давніх істот. А виставки – улюблене місце сімейного відпочинку для більшості американців та туристів. Чим дивуватиме музей нині, розкаже Ольга Жидецька. 110 мільйонів доларів і 5 років копіткої праці науковців, інженерів та будівельників. Після тривалої паузи на реконструкцію для відвідувачів нарешті відкривають відому залу скам'янілостей Національного музею природничої історії. На майже 3000 квадратних метрів глядачі зможуть ознайомитися з усім розмаїттям життя на Землі – від найменших комах до динозаврів. Прийшовши на цю виставку, люди побачать дивовижну історію. Це історія нашої планети від самого зародження життя на Землі до сьогодення з проекцією на майбутнє. За час ремонту приміщення оновили експонати. Зокрема, скелети динозаврів побували на так званій фабриці кісток у Канаді. Фахівці цієї художньо-наукової організації почистили, відновили доісторичні кістяки і надали їм нові. Динамічніші та точніші з наукового погляду пози, а деякі навіть оживили. Та музейники вражатимуть глядачів не лише давніми рештками. Ідея виставки – провести гостей крізь усі епохи і навіть допомогти зазирнути в майбутнє. Наша експозиція особлива тим, що об'єднує усі форми життя, які збереглися у вигляді скам'янілостей, і показує, як вони пов'язані одна з одною і як вони сформували екосистеми у часі. Автори виставки переконані, така експозиція нікого не залишить байдужим і вкотре покаже людству, як важливо берегти багатство і рівновагу природи. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 8:00.